Вітаю, шановні телеглядачі! Новини на телеканалі «Миколаїв». В студії Валентина Гурова. І ми починаємо. В Миколаєві невідомий телефоном повідомив поліцію про замінування 9-поверхової будівлі на проспекті Миру. Місце оточили та провели перевірку. Повідомлення на екстрений номер 102 надійшло об 11:05. Той, хто телефонував, сказав, будівлю заміновано з 7 по 9 поверх, а вибух має статися о 15-й. На місці події відразу прибули слідча оперативна група та керівництво Інгульського відділу поліції, кінологічна служба та вибухотехнічна служба Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Правоохоронці одразу оточили місце події та евакуювали громадян із приміщення. Огородили тільки вхід у будівлю. Приїхала поліція, ДСНС, все повністю перекрили, позакривали, АТБ. Все оточили і говорять, що це на 9-му поверсі щось там замінували. Але тільки чутки. Всіх звідти людей евакуювали, всі знаходяться в парку, половина пороз'їжджалася. Всі трималися ось тут в основному, як попросили їх, щоб вони вийшли сюди в парк і стояли. На дитячому майданчику за 30 метрів від будівлі гуляють батьки з дітьми. Чесно кажучи, так як чули, що це вчення, то не страшно. Ніхто нікого не прибирав, проганяв, все на місце. Якби оточення було, треба було б на відстані якомусь все оцеплять, а не біля будівлі. О 15:07 на офіційному сайті Головного управління Нацполіції в Миколаївській області з'явилось спростування інформації про замінування будь-яких предметів або пристроїв, які могли б становити загрозу життю та здоров'ю громадян, не знайшли. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді продовжили розгляд апеляційної скарги у справі 2 травня. На лаві підсудних 19 осіб. Це вже третя спроба розпочати розгляд скарги по суті. Засідання двічі оголошували перерву. Причина – адвокати підсудних заявили клопотання про проведення засідання в режимі відеоконференції, так як 17 підсудних перебувають за межами Миколаївської області на Одещині. В залі Миколаївського апеляційного суду на лаві підсудних 2. Сергій Долженков утримується у Миколаївському слідчому ізоляторі в іншій справі. Євгена Мафьодова етапували з Одеського СІЗО. Явку інших фігурантів справи перевіряють з допомогою відеозв'язку. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання? Відповідаю. Судове засідання прибуло до апеляційного суду Миколаївської області. Конвоєм доставлено обвинувачення Долженков та Мефьодов і прийшов перекладач Денисенка Тетяна Миколаївна до апеляційного суду Одеської області. Обвинувачені Ємельянов, Романюк і Дзюбенко, захисники Карпіщенко, Грушанський, Клименко, Сергієнко, Дацько і Балашова. І захисники, і прокурор цього разу перебували в Одеському апеляційному суді. Долженков та Мефьодов користувались послугами перекладача з української мови на російську. В судовому процесі цього разу додались нові учасники, підозрювані Романюк і Дзюбенко. Але не з'явились інші 14 обвинувачених. Тож прокурор Оксана Музько заявила клопотання. Ваша честь, я вважаю, що взагалі явка, яка сьогодні у судовому засіданні в апеляційному суді безпосередньо зібралися учасники судового розгляду, неможливо розглядати кримінальне провадження, оскільки у судовому засіданні тут присутні тільки три обвинувачені, три засуджених, і крім мені невідомо взагалі щодо сповіщення належним чином інших обвинувачених, які повинні були з'явитися сьогодні у судовому засіданні. Її підтримали і нові учасники процесу, і ті захисники, які апеляційну скаргу отримали напередодні засідання. Погодились Долженков з Мефьодовим. Не заперечу, присаджуйтесь, будь ласка. Думка Долженкова по поводу... Да, честь. Я не против, чтобы обвиняемому Дзюбенко дали копию апелляционной жалобы. И считаю, что при такой явке невозможно проводить дальнейшее заседание. Нужно всем участникам вручить должным образом силу и Суддівська колегія, зваживши на таку одностайність всіх учасників процесу, оголосила своє рішення. Вислухавши думки учасників процесу стосовно подальшого руху справи, також клопотання Дзюбенка і Ковшова щодо їм вручення копії апеляційної скарги,
А також не з'явка те, що учасників процесу, їхня участь є обов'язкова, апеляційний суд постановив. Оголосити перерву до 23 липня до 10 години. Нагадаємо, що в Миколаївському апеляційному суді слухається скарга на рішення Іллічівського суду щодо подій 2 травня 2014 року в Одесі на Куліковому полі та в будинку профспілок. Тоді суд першої інстанції усіх 19 обвинувачених виправдав. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на проспекті Героїв України внаслідок лобового зіткнення двох автомобілей одна людина загинула, троє травмовані. В районі парку Перемоги сталася дорожня транспортна пригода за участю позашляховика Mitsubishi Pajero і Deo Lanos. В результаті зіткнення водій легковика від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці аварії. Водій позашляховика і двоє його пасажирів, серед яких дворічний хлопчик, отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Після дорожньої транспортної пригоди за медичною допомогою звернулися чоловік та жінка. Обох доставлено в відділення швидкої медичної допомоги з переломом ліктьової кості та струсом головного мозку. Чоловік та жінка зараз знаходяться у лікарні швидкої медичної допомоги. Стан їх здоров'я стабільний. Лікарі роблять все необхідне для їх скорішого одужання. Стан стабільний, загрози життя немає. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Встановлюються всі обставини події та проводиться слідство. Дитина також госпіталізована до однієї з лікарень з травмами середньої тяжкості. Її стан стабільний. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений Миколаївській дитячій книзі. Ведуча «Теми дня» Катерина Лисюк разом з гостями програми, письменницею Ангеліною Кріхелі та літературним агентом Юрієм Багрянцевим, говоритиме про складність роботи з дитячою аудиторією, про те, скільки коштує в Миколаєві видати власну книгу, наскільки затребувана є українська дитяча книга в нашому місті і наскільки готова миколаївська громадськість літературно розвиватись. Початок о 19:20, телефон прямого ефіру 47-74-72. І наразі це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступного випуску о 19 годині.